Сегодня прошу присаживаться. Ігорі Анатолійовичу, будь ласка, щойно ви сказали, що... Дякую, дякую, тобі нормально. Що застосування сили у відповідь на застосування сили з боку правоохоронців. Скажіть, будь ласка, як особа, яка, вочевидь, є фахівцем права та навіть займає відповідну посаду в прокуратурі, як ви вважаєте, чи це правомірно застосовувати силу навіть проти застосування сили, яка здійснюється представником правоохоронного органу? Будь ласка, скажіть мені, яким чином ви вважаєте правомірним застосування сили проти правоохоронців? Так. Так, я хочу від вас не лише думку. Давайте стосовно теорії кримінального права і процесу права зупинимося, а стосовно так. Площині подій, які є предметом розгляду. Дякую, шановний суд. Ось в площині подій 18 лютого. Чи ви вважаєте правомірним застосування мирними мітингувальниками каміння, пляшок запалювальною сумішю, інших предметів по відношенню до представників правоохоронних органів? Я задаю запитання з умов, які визначає мені суд. Чи вважаєте ви правомірним застосування громадянами? Нічого я не зрозумів з вашого запитання, ще раз його задам. Чи вважаєте ви правомірним застосування, я задаю ще раз запитання, будь ласка, дочекайтеся і відповідайте на нього, якщо ваша ласка. Чи вважаєте ви правомірним застосування громадянами каміння, пляшок запалювальною сумішю, інших предметів по відношенню до представників правоохоронних органів? Ми зараз спілкуємося щодо подій 18 лютого 2014 року. Так, як я відповів, що в цій ситуації моя позиція, що так. Ваша позиція так, ви вважаєте, що це правомірно. Дякую. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, Ігор Анатолійович, як ви дізналися, що саме сьогодні буде проводитися допит потерпілих, чи повідомляла вас про це прокуратура? Можно чуть погромче, не слышит мой подзащитный, там микрофон. Игорь Анатольевич, вы закрываете рукой микрофон, в який треба говорить. Ось оце. Угу. Дякую. Угу. Скажіть, будь ласка, Ігор Анатолійович, чи ознайомлювалися ви з матеріалами провадження? З матеріалами провадження я не вирішив. Обвинувальний акт ви читали по відношенню до Олександра Юрійовича Щоголєва, який розглядається? Не читали. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви взагалі, в чому обвинувачується мій підзахисний Олександр Юрійович Щоголєв? Скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте про інкримінування 115 статті, це особливо тяжкий злочин, як вважає сторона обвинувачення, кваліфікує, що ви можете повідомити саме з приводу організації Олександром Юрійовичем Щоголєвим навмисних вбивств на Майдані Незалежності, прилеглих вулицях? Відповідаю на питання,
Дякую. Скажіть, будь ласка, можливо, ви можете повідомити суду щось з приводу організації Олександром Юрійовичем Щоглєвим заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, саме організації заподіяння тяжких тілесних ушкоджень представникам акції громадської непокори 18 лютого? Чи правильно я вас розумію, Ігорю Анатолійовичу, що ви не можете повідомити суду нічого з приводу того, що викладено в обвинувальному акті в якості кваліфікації дії Олександра Юрійовича Щоглєва? Не можу відповісти на ваше питання, оскільки ми здаємося. Дякую. І скажіть, будь ласка, Ігорю Анатолійовичу, а чи отримали ви компенсацію за поранення, яке ви отримали в лютому 2014 року? Яка сума цієї компенсації? Відповідно до закону, наскільки я пам'ятаю, дана сума складала 720 тисяч. 720 тисяч гривень. Дякую, у мене немає більше запитань. Ломичук, це правда. Прошу. Так, шановний суд, дякую. Звертаюся до суду з клопотанням про зміну порядку дослідження доказів у кримінальному провадженні, яке було встановлено судом, виходячи з того, шановний суд, що є очевидним є той факт, що, на жаль, ми не зможемо провести нормальний судовий розгляд даного кримінального провадження, встановити обставини інкримінованих моєму підзахисному діянь, надати можливість Олександру Юрійовичу Щоглєву, а також стороні захисту, спростувати обвинувачення, яке висунуто по відношенню до нього, якщо ми будемо надалі продовжувати заслуховувати оповідання потерпілих з обставин проведення акції протесту на Майдані Незалежності протягом грудня 13-го, лютого 14-го років. Шановний суд, кримінальне провадження по відношенню до мого підзахисного Щоглєва Олександра Юрійовича слухається з грудня 2016 року. Щоглєв Олександр Юрійович знаходиться під вартою з 20 серпня 2015 року. На сьогодні вже більше ніж 3 роки Олександр Юрійович Щоглєв провів за ґратами, без постановлення будь-якого вироку, навіть без встановлення обставин, які викладені в обвинувальному акті. Шановний суд, згідно встановленого судом порядку, протягом судового розгляду, фактично з серпня 2017 року допитано лише 43 із 136 потерпілих. Очевидно, що покази зазначених осіб жодної доказової інформації не містять, оскільки жодний з допитаних потерпілих не вказав ані про фактичні обставини вчинення інкримінованих Щоглєва Олександра Юрійовича діянь, ані про обставини, що підлягають доказуванню у вказаному кримінальному провадженні взагалі у відповідності до статті 91 Кримінального процесуального кодексу України. Звертаю увагу суду на той факт, що кожен з допитаних потерпілих повідомляв відомості про отримання ним тілесних ушкоджень, проходження лікування, вказував на особисте ставлення до подій, що мали місце в центральній частині міста Києва протягом листопада 13-го, лютого 14-го років. Однак жодних відомостей про участь генерала Щоглєва у тих діяннях, які йому інкримінуються в обвинувальному акті, повідомити не зміг. Сьогодні три особи допитані, жоден навіть не тримав в руках обвинувальний акт, не знайомився з матеріалами кримінального провадження, не знає кваліфікацію діянь, які інкримінуються генералу, і навіть не може нічого з цього приводу повідомити. І ми витратили на це півтора року. Шановний суд, враховуючи той факт, що раз від разу ми стикаємося з відмовами від зміни запобіжного заходу генералу Щоглєву, який тривалий час тримається під вартою, я вважаю, що необхідно, враховуючи також і відповідний суспільний інтерес до цього провадження, перейти до дослідження безпосередньо обвинувачення і перевірки викладених в обвинувальному акті обставин відповідними доказами, які у відповідності до вимог Кримінального процесуального кодексу України є покази осіб,
речові докази, висновки експертів. Щодо цих моментів, вважаю, ми можемо переходити, досліджувати ці обставини для того, щоб встановити наприкінці кінців, чи дійсно Олександр Юрійович Щоголєв має перебувати за ґратами без постановлення вироку такий тривалий час. Бо наскільки в мене складається враження, наразі відбувається банальне катування людини, триманням її під вартою, без надання навіть можливості повідомити суду щось з приводу висунутого обвинувачення. Або навіть самостійно в складі суду продивитися, що ж закидається генералу Щоголєву. Шановний суд, я звертаю вашу увагу на той факт, що кримінальні провадження у відношенні до особи, яка тримається під вартою, має бути, згідно чинного Кримінального процесуального кодексу України, розглянута в першочерговому порядку. Особа, яка тримається під вартою, має пріоритет щодо розгляду кримінального провадження. Ми зустрічаємося не дуже часто, трапляються в нас і відповідні події щодо перенесення судових засідань. Весь цей час Олександр Юрійович Щоголєв знаходиться під вартою. Я звертаю вашу увагу, шановний суд, що у відповідності до Кримінального процесуального кодексу, у відповідності до обвинувального акту, мій підзахисний генерал Щоголєв Олександр Юрійович обвинувачується у перевищенні відповідних службових повноважень, у організації навмисних вбивств, у організації спричинення тяжких тілесних ушкоджень і, відповідно, до перешкоджання мирним мітингам, зборам і демонстраціям. Я би хотів, шановний суд, запропонувати вам наступний порядок дослідження доказів, оскільки в іншому випадку ми будемо допитувати ще 100 потерпілих та 600 свідків приблизно 10-15 років. Мені щось так здається, що особа, яка тримається під вартою в таких умовах, може банально не дожити до постановлення вироку. Тому, шановний суд, я прошу вас на підставі статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, відповідних статей 28, 56, 84, 86, 91, 349 Кримінального процесуального кодексу України забезпечити право Щоголєва Олександра Юрійовича на справедливий публічний розгляд його справи впродовж розумного строку, змінивши при цьому порядок дослідження доказів і визначивши наступний обсяг доказів та порядок їх судового дослідження. Шановний суд, ми весь час намагаємося отримати від потерпілих якусь інформацію, яка насправді викладена в обвинувальному акті, і сторона обвинувачення вважає, що в них є докази винуватості мого підзахисного. Давайте надамо можливість стороні обвинувачення працювати на повну потужність і довести перед судом винуватість мого підзахисного. Тож прошу вас встановити послідовність розгляду інкримінованих в обвинувальному акті генералу Щоголєву Олександру Юрійовичу правопорушень, за якою буде розглянуто обвинувачення. Перше. За частиною 4 статті 41, частиною 3 статті 28, частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, за частиною 3 статтею 27, частиною 3 статті 28, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Далі, за частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 28, частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України і відповідно за частиною 1 статті 41, частиною 4 статті 41, частиною 3 статті 28, статті 340 Кримінального кодексу України. По кожному інкримінованому діянню, шановний суд, я прошу вас встановити відповідний обсяг і порядок дослідження доказів, а саме дослідити документи, якими сторона обвинувачення буде обґрунтовувати саме такі обвинувачення, дослідити відео-аудіоматеріали, вивчити висновки експертів, дослідити речові докази і вже після цього масиву матеріалів можливо підтвердити або спростувати докази, які надані, і перевірити обставини саме допитами свідків і потерпілих, оскільки у всіх інкримінованих нам складах кримінальних правопорушень, а деякі з них тягнуть навіть на довічне позбавлення волі, я гадаю, не дуже доречно посилатися на покази свідків і потерпілих, які, до речі, півтора року нічого не повідомляють, без отримання суттєвих доказів, якими можуть бути документи, висновки експертів, речові докази, відеоматеріали, які дійсно зможуть справити у суду думку про винуватість
або невинуватість мого підзахисного. І нарешті надати можливість вирішувати питання щодо дійсно необхідності такого подальшого тривалого тримання Щоглєва Олександра Юрійовича під вартою. Дякую, прошу клопотання задовольнити вашу честь. Дякую. Дякую, честь. Підтримую клопотання. Гортав тут Кримінальний процесуальний кодекс. Дуже цікава книжка. Бо єдиною метою застосування заходів забезпечення, в тому числі запобіжних заходів, є досягнення дієвості провадження. Ми намагалися його досягти. Ми до останнього боролися, щоб обвинувальний акт в такій формі, в такому обсязі, коли фактичні обставини копіюють і називаються обвинуваченням, до суду не надійшов. Ми зробили для цього все. Але, на жаль, не відбулося. Обвинувальний акт пішов до суду. Це потягує як наслідок необхідність дослідження, ну, скажімо так, навіть в показаннях потерпілих, подій і обставин, які фактично, до яких фактично Олександр Щоглів в принципі не може мати жодного стосунку. Богу дякують, що ви не починаєте, як це визначено в обвинувальному акті з 2006 року, коли Україна обрала європейський вектор розвитку. Таким чином, ми намагалися під час допитів потерпілих, до речі, порахували приблизно годину 20 допитує обвинувачення, потім 40 хвилин, десь до години. І десь 10-15 хвилин захист. Тому що в кожному конкретному випадку виявляється, що потерпілі просто говорять. І ми розуміємо, що це їх невід'ємне право. І я розумію суд, який встановив такий порядок, знаючи про те, що представники потерпілих клопотали і говорили, знаєте, люди можуть не дожити. Це правда, так. Але за цим Олександр Щоглів мав би спостерігати, не знаходячись в слідчому ізоляторі. Поки цього не відбувається, настання такого негативного наслідку, як смерть, для нього реальніше, ніж для всіх інших. З урахуванням того, що доказової інформації в показаннях потерпілих немає, щодо причетності, я вже не говорю про винуватість, суд вимушений в своїх судових рішеннях про продовження строку тримання під вартою писати про обвинувачення у особливо тяжкому злочині, наявності якихось ризиків, але зауважте, жодне з цих рішень не обґрунтовується показаннями потерпілих. Жодне. Бо під час дослідження цих показань ми не можемо отримати доказову інформацію хоча б причетності. І тому в даному випадку я вважаю за можливе і необхідне змінити порядок. Розумію, що це складніше, тому що треба буде надавати документи і виникне дуже багато питань, але в даному моменті, в даному конкретному, в конкретній точці кримінального провадження, думаю, що це просто необхідно. Тому що у Олександра Щоглєва є можливість і право захищатися. А як ми можемо гарантувати йому право на захист і забезпечити це право на захист, якщо жодного доказу обвинувачення, яке б обвинувачувало Олександра Юрійовича, тому прошу клопотання задовольнити. Дякую. Олександр Юрійович, ваша позиція? Ваша честь, я поддержу ходатайство на інститутів Морського госпіталю. Все, дякую. Будь ласка, сторона обвинувачення. Так, шановний суд, ми вже неодноразово вирішували аналогічне клопотання сторони захисту. Якихось нових доводів, аргументів або фактів стороною захисту наведено не було. Була лише викладена неправдива інформація про те, що потерпілі не повідомляють ніякої доказової інформації у судовому засіданні, що не відповідає дійсності. Колегія суддів безпосередньо може сприймати, як потерпілі розказують про обставини спричинення їм тілесних ушкоджень. Крім того, окремі з потерпілих повідомляють про те, про повідомлення про проведення антитерористичної операції з вишномовцем на вулиці Інститутській, повідомляють про обставини зупинки київського метрополітену за рішенням безпосередньо нашого сьогоднішнього обвинувачення, який був зупинений, повідомляють про ту саму заяву Захарченка і Якименка ультиматум до мітингувальників, повідомляють про обставини перебування в будинку профспілок, про знаходження там відповідно медичних пунктів і потерпілих, а не якихось терористів і вибухівки, про дії правоохоронців, використання ними сил і засобів, протирання ветерину, використання водометів і все інше. Тобто абсолютно підтверджують ті обставини, які викладені в обвинувальному акті. Судом вже приймалося рішення щодо порядку дослідження доказів, був визначений саме і такий порядок. Сторона обвинувачення робить все від себе залежне, щоб забезпечити явку потерпілих. Потерпілі в судове засідання являються, надають відповідні показання. Тому підстав для зміни порядку дослідження доказів на теперішній час ми не бачимо. Ми в першу чергу стоїмо на
позиції забезпечення прав потерпілих. Дякую. Не... Так, шановний суд, це зрозуміло абсолютно, що і сторона обвинувачення, і представники потерпілих будуть заперечувати щодо задоволення ланого питання, оскільки це є очевидно, яка мета озвучена прокурором, що він стоїть на стороні потерпілих. Насправді, мені здається, що прокуратура виконує функцію обвинувачення публічного і мета довести винуватість, а не стояти на боці потерпілих. Шановний суд, абсолютно очевидним є бажання тримати під вартою особу якомога довше, не надаючи вам саме от ті плоди досудового розслідування, кримінального провадження, яке проводилося, тримаючи їх у себе, ховаючи їх від вас і не надаючи вам можливість прийняти відповідні доводи сторони обвинувачення, а згодом сторони захисту, для того, щоб зробити висновок про винуватість особи. Це ось це є обов'язок суду, а не обов'язок суду вислуховувати потерпілих. Потерпілі мають відповідні права процесуальні, які визначені процесуальним кодексом України, і жодного обов'язку у суду, встановленого законом, заслуховувати 130 потерпілих немає, якщо в їх показах немає доказової інформації. Я вважаю, шановний суд, що клопотання можна задовольнити і надати можливість процесу рухатися далі. Дякую. Мне надо у тебя материалы взять, потому что у меня не все материалы, я так понял. До побачення.